Он багажник у нього помляв. Кошмар. Те, коли в ГАІ раніше робив, то це ще чіпуха. Але бачите, я Лише погляньте на цю понівечену автівку, але попри ряд пошкоджень водій не отримав жодних травм. По великій кільцевій дорозі від КП Гостомельського в сторону Мінського проспекту. Транспортний засіб, водій якого не впорався з керуванням, не обрав безпечної швидкості та не врахував дорожньої обстановки, здійснив наїзд на перешкоду, а саме дорожній знак та світлофор. З огляду на дорожню обстановку та сліди, які залишились від ДТП, то в принципі можна припустити, що швидкість була великою. Під час спілкування з водієм виявлені були ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгеру в присутності двох свідків, встановленому законом порядку. І скільки показав тест на Драгеру? Результат Драгеру 1,52 проміли.